Ольга Кононенко народилася у Херсоні. В 11 років дівчині поставили діагноз – системний червоний вовчак. Це хронічне автономічне захворювання, яке може вражати різні органи. Через хворобу в 21 рік у Ольги відмовили нирки. Це був 2014 рік, почала я робити діаліз у Херсоні, але це особливо мені не підходить. Якість діалізу, це дуже важливо, яка якість діалізу для пацієнтів. І так склалися умови, у мене була можливість приїхати до Німеччини. Я навчалась в медичному університеті міста Запоріжжя, і я знала всі закони і правила. Я була студенткою третього курсу. Я знала, як функціонує це питання в Україні. Я знала, що в мене немає можливості. Я мала можливість тільки, якщо мої батьки віддадуть мені нирку. Мої батьки не підходили мені як донори, і я розуміла, що я ніяк не зможу отримати нирку в Україні. У 2014 році Ольга переїхала до Німеччини, оформила страхування, за яке щомісяці сплачує 100 євро. Стала в чергу на пересадку нирки. Аби підтримувати життєдіяльність, тричі на тиждень по 4 години перебуває на гемодіалізі. У мене був один виклик, це було 2 роки тому, був один донор для мене, але донору було 71 рік. І лікар мені зразу сказав, що він не дає ніякої гарантії. Це дуже велика різниця у віці, і я відмовилась від цієї трансплантації. У 2018 році Ольга приїхала додому на канікули. У міській херсонській лікарні дівчина зробила 2 процедури гемодіалізу і відразу відчула токсин в організмі. Завідуюча відділення у місті Херсоні зразу мені сказала, що да, якщо тобі не підходить, то можеш звертатись до Миколаєва, Києва, це твої проблеми. Мої знайомі, які проживають у Миколаєві, дали контакти Тетяни Володимирівні. Я 9 чи 10 вечорів написала її. І наступний день я вже приїхала до Миколаєва, і мені зробили діаліз. Я не відчуваю різницю, коли я у Миколаєві роблю діаліз. Я не відчуваю. Я так само гарно себе почуваю, так само не чувствую на собі лишньої води. Сам діаліз працює дуже добре. Дівчина говорить, в Німеччині такі ж апарати, як у Миколаєві. У Миколаєві я маю можливість безкоштовно проходити процедуру гемодіалізу. І цього року я була дуже здивована. Всі медикаменти я теж тут отримую безкоштовно. Завідувачка Центру нефрології і діалізу Миколаївської обласної клінічної лікарні Тетяна Костеденко згадує, коли до неї за допомогою звернулася Ольга Кононенко. Категорично погано їй не було, але вона, звичайно, відчувала слабкість, якусь тошноту, але вона не падала і все одно. Ну, як і життя була гіршою, а зараз нормально. Вона одержує такий самий діаліз, як і в Німеччині. За словами Тетяни Костененко, Ольга Кононенко може стати в чергу на трансплантацію нирки і в Україні. Їй треба тут стати на чергу, і тоді чекати, в неї родинного донора немає, і тоді чекати нирки і скоренько прилетіти, якщо для неї буде донорська нирка. Ну, я думаю, літаком так, якщо до Києва там їхати 4-5-6 годин, то вона може прилетіти з Німеччини, всі шанси є. Волонтерка Олена Запорощенко допомагає пацієнтам, які потребують пересадки органів. Жінка розповідає, 16 вересня київські трансплантологи пересадили нирки 2 миколаївцям. Вони, знаходячись на діалізі, не знали, що вже готуються екстрено документи, проводиться співбесіда з родичами, і після діалізу наших чоловік та жінка поїхали на Київ, їм забезпечили супровід поліції, і вже ввечері, вночі трансплантологи робили операцію, і зранку ми вже знали, що нирки запрацювали. Це не страшно, що трансплантацію можна робити і повноцінним життям жити. Станом на 21 вересня 2021 року 36 миколаївцям вже зробили трансплантацію нирок. Ще більше 100 стоять в черзі. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.